На календарі 22 жовтня в ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Відновлення дороги з новим асфальтом. Небезпека поруч. Виявили дифтерію. Допомогти врятувати. Боротьба за життя. Змагались за перемогу. Кубок з плавання. Відсвяткували. 74 роки вишу. В зоні ООС за минулу добу зафіксовано 17 порушень режиму припинення вогню. Противник обстрілював позиції підрозділів об'єднаних сил зі стрілецької зброї та гранатометів різних систем. Внаслідок обстрілів втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил не було, доповіли у штабі. Старший науковий співробітник Atlantic Council Андрес Аслунд в інтерв'ю розкритикував зустріч президента України Володимира Зеленського з бізнесменом Ігорем Коломойським. Він висловив думку, що президент не має зустрічатися з людиною, яка вкрала гроші у громадян України, а зараз вимагає компенсації за націоналізований Приватбанк. За його словами, іноземні інвестори добре розуміють ситуацію з Приватбанком і бачать, як головний підозрюваний у великих фінансових махінаціях приходить до президента, а вони – ні. Український олігарх Ігор Коломойський не вважає, що скандальна пісня у кварталі про екс-главу НБУ Валерію Гонтареву була цькуванням. Про це він сказав в інтерв'ю виданню «Настояще время». Коли у людей є почуття гумору, вони спокійно все сприймають, не звертають уваги і не вважають, що це цькування, повідомив Коломойський. Водночас він заявив, що міністр розвитку економіки Тимофій Міловану має піти у відставку. Раніше той заявляв, що цей номер може негативно вплинути на інвестиційний клімат в Україні. Нагадаємо, 20 жовтня у випуску «Вечірній квартал» комік Євген Кошовий та жіноча частина національного хору імені Варьовки пісною пародією «Горіла хата» висміяли підпал будинку Валерії Гонтаревої. Проник до будинку та кілька разів вдарив ножем власника. 29-річного ужгородця підозрюють в умисному вбивстві. Ужгородською місцевою прокуратурою було затверджено та скеровано до суду обвинувальний акт стосовно 29-річного чоловіка, який обвинувачується в умисному вбивстві. Злочин був скоєний у травні 2019 року у селі Минай Ужгородського району. Як встановлено в ході досудового розслідування, підозрюваний, раніше судимий за розбій, проник до приватного помешкання потерпілого і наніс йому декілька ударів ножем. Травми виявилися смертельними. 49-річний власник будинку помер на місці події. Міський голова Мукачева спільно з головою стратегічної групи радників при Кабміні Міклошем обговорили проведення економічних реформ на рівні громад та право адміністрування місцевих податків містами. Цитую, зокрема, Андрій Болога зауважив, що у період з 2016 року в місті зросли власні надходження з 250 до 650 мільйонів гривень. І цю цифру можна збільшити, якщо органам місцевого самоврядування надати право адміністрування місцевих податків. Це додаткові кошти, які можна спрямувати на розвиток інфраструктури, це мотивація для платників податків, адже вони зможуть контролювати, на які саме цілі спрямовуються їх податки, вважає міський голова Мукачева. І нагадаємо про так зване раціональне використання коштів платників податків, тобто народних грошей. У Мукачеві на реконструкцію деяких об'єктів у 2018-2019 роках передбачили бюджетних коштів на понад 160 мільйонів гривень. Та якщо підрахувати, скільки реально коштують ремонтні роботи, то виходить сума на 73 мільйони менше, ніж закладено у витратах мукачевських чиновників та представників влади. До прикладу, реконструкція скверу поблизу готелю «Інтурист» по вулиці Олександра Духновича. Вартість проєкту – 5 мільйонів 193 тисячі. Термін здачі – 30 червня 2019 року. Однак парк досі не здали. За підрахунками, вартість перевищена майже 2 мільйони. Інший скандальний об'єкт – ЦНАП. Його здачу переносили кілька разів. За попередніми підрахунками, тут ймовірних зловживань може бути на значно більшу суму – більше 10 мільйонів. На дорогу до Сільверленда, так у народі називають новозбудовану у терміновому порядку до сімейного магазину родини міського голови дорогу, з кишень мукачівців витратили 22 мільйони. Причому є всі підстави вважати, що тут вартість завищена на майже 10 мільйонів гривень. Нагадаємо про палац культури. Тут у кошторис міста, простіше кажучи, народні гроші жителі Мукачева заклали майже 60 мільйонів. І таких об'єктів у місті вистачає. І що не об'єкт чи грандіозна закупівля, черговий скандал та зниклі мільйони. Тож наразі редакція М-студіо знову звертається до міського голови. Чиновників міста, дайте відповідь, коли завершать об'єкти, аби них у затягуванні притягують до відповідальності з передачі матеріалів до правоохоронних органів за витрати, перефінансування та неосвоєне виконання робіт. Адже ви, пане голово, та ваші підлегли розпоряджаєтесь народними грошима. Більше у наступних випусках новин. Ще на одну якісну дорогу більше. Віршава відновлює дорожнє полотно по вулиці Шевченка. За кілька тижнів ремонтна бригада відремонтувала більше кілометра шляху. Як тривають роботи, дивіться у сюжеті.
Абсолютно рівна, без ям та вибоїн. Про таку дорогу вже давно мріяли не лише жителі вулиці Шевченка, а й усі іршавчани. Адже цей автошлях знаходиться на виїзді з міста та веде до траси Мукачів-Рогатин. І ось нарешті ремонтна бригада вже майже місяць працює над його відновленням. Спільна робота депутатського корпусу міської ради та народного депутата Валерія Лунченка дали змогу нам вже більше, ніж кілометр облаштувати вирівнюючого слою товщиною 5 см по вулиці Шевченка. Місцеві кажуть, якою ця дорога була раніше, страшно пригадати. Нею їздили щодня сотні автівок. Ями, особливо осінню, зимою, коли тає сніг, вода. Скоро йдуть, пожарні йдуть. Я сама вожуся, бо я знаю, яка була дорога. Вона страшна була. Чим краще дорога, тим менше вірогідність аварійних ситуацій. Тут рядом школа, тут діти. Якщо водитель відвлікається на те, щоб об'їхати ями, це реально дуже страшно. Дуже класно, що таку дорогу робили. Середній поточний ремонт автошляху проводить фірма з Тернополя, яка виграла тендер. Перед тим, як виложувати слой, було спочатку профрезовано, знято поверхневий слой старого асфальтобетону, щоб роботи були більш якісні, більш довговічні. Дорога є обласного значення, вона є від самого центру Іршави і в сторону сільця. На Хусна Мукачево. Весною, зимку. Тут кожен рік проводились поточні ремонти, але, на жаль, вони були точкові і служили найбільше, чим там чисто один квартал, одну зиму. Поки дозволяє погода, цього року планують відновити частину автошляху в межах міста, а вже наступного відновлення цієї дороги завершать повністю. Керівник митниці Нефьодов пропонує криміналізувати контрабанду цигарок. За його словами, вже наступного тижня уряд має розглянути законопроект про криміналізацію нелегального ввезення підакцизних товарів. А парламент може ухвалити вже закон до кінця цього року. За товарами, де маржинальність досягає сотень відсотків, варто повертати митниці повноваження на проведення розслідування, право на оперативно-розшукову діяльність, а також необхідно збільшувати фінансові санкції для відповідних порушників, доповів Максим Нефьодов. Також у законопроекті про криміналізацію контрабанди йдеться про розміри штрафів за це порушення. Від 3 до 5 неоподаткованих податку мінімумів за перше порушення, за друге 5-10 неоподаткованих податку мінімумів, за третє і кожне наступне 15-20, повідомив Максим Нефьодов. Податківці вилучили в Ужгороді партію алкоголю вартістю понад 2 мільйони гривень. В рамках проведення операції «Акциз-2019» було встановлено, що в одному зі складських приміщень Ужгорода здійснюється незаконне накопичення алкогольної продукції. За добровільною згодою орендаря було проведено огляд складу, за результатами якого було виявлено та вилучено понад 8,5 тисяч літрів алкогольної продукції вітчизняного виробництва без документів щодо її походження та сумнівними марками акцизного податку України. Стосовно правопорушника склали протокол про адміністративне правопорушення. З наступного тижня закарпатські школярі йдуть на канікули. Навчальний процес першої чверті повинен закінчитись 25 жовтня. Канікули розпочнуться 28 жовтня і триватимуть до 3 листопада 2019 року включно. Це підтвердили в міськраді Ужгорода та Мукачева. Також відпочинок для школярів запланований на зимовий, весняний і літній час. До речі, друга чверть обіцяє бути найкоротшою – всього 7 навчальних тижнів. Зимові канікули повинні розпочатися 23 грудня 2019 року, а вийти на навчання школярі мають орієнтовно 8 січня 2020. Третя чверть є найдовшою. Вона триватиме з 8 січня 2020 року і повинна закінчитись 20 березня 2020 року. Весняні канікули розпочнуться 23 березня і завершаться 29 березня. Початок четвертої чверті припаде на 30 березня. Триватиме вона приблизно 9 тижнів до 29 травня. В Ужгороді вперше за багато років виявили дифтерію. Захворів іноземець, студент 5-го курсу, який в 16-річному віці пропустив вакцинацію проти дифтерії. За словами лікарів, цей штам дифтерії не токсичний і не викликає зміни в організмі. Саме тому пацієнт не потребує протидифтерійної сироватки. Більше у сюжеті моїх колег. 21 жовтня у Департаменті охорони здоров'я Закарпатської ОДА повідомили, в Ужгороді зафіксовано випадок захворювання на дифтерію. Занедужав студент, іноземець 5-го курсу медфакультету УЖНУ. Хлопець звернувся до лікарів з підозрою на ангіну, адже симптоми цих хвороб дуже схожі. Біль у горлі, налітні мигдалини сірого кольору, температура. Хворий був виявлений під час діагностичних досліджень, так як звернувся в заклад охорони здоров'я з болями в горлі з високою температурою.
Тобто всі мають, все населення має пам'ятати, що якщо було горло, це не обов'язково, що це доступ до студа чи підозра на грип. Обов'язково потрібно звернутися в лікарню для того, щоб оглянув лікар і прийняв рішення, чи потрібні додаткові якісь дослідження, щоб вчасно поставити діагноз. Крім того, на медичному факультеті, де хлопець навчається, ввели протиепідемічні заходи. Лікарі оглянули 70 студентів вузу, які могли контактувати із хворим. Почалося обстеження імунного статусу не тільки цього пацієнта, а й всіх студентів, які вчаться на його курсі, а також проводиться ряд протиепідемічних заходів, які мають перешкодити, по-перше, щоб ця хвороба розповсюджувалася, по-друге, щоб виявили стан здоров'я тих контактних осіб, з якими він контактував. Наразі хворий у обласній інфекційній лікарні. Медики кажуть, здоров'ю пацієнта наразі нічого не загрожує. Цей хворий досить пізно звернувся до нас, але йому і не показано було введення протидифтерійної сироватки. В зв'язку з тим, що це не токсичний штам у таких випадках, і важкість хворого була, хворий не важкий, і йому не показано. У даний час у обласній клінічній інфекційній лікарні на всю область у нас є 8 доз протидифтерійної сироватки. Медики кажуть, дифтерія – гостре інфекційне захворювання. З перших секунд потрапляння в організм людини дифтерійна паличка починає виділяти агресивний токсин, який потрапляє у кров, у результаті чого ускладнюється дихання та ковтання. Лікарі додають, уникнути захворювання дифтерією можна, зробивши щеплення. Вакцин в області вистачає. Врятували від смерті. Закарпаття, що знепритомнів у лісі, врятував собака та надзвичайник. У свій вихідний головний фахівець Свалявського районного відділу управління ДСНС України в Закарпатській області Антон Тарасов разом з донькою та сином вирішили піти на тихе полювання. Збираючи гроби, в якусь мить рятувальник почув пронизливий гавкіт собаки та дивний звук, що лунав десь неподалік. Підійшовши ближче, Антон побачив непритомного чоловіка, який лежав на землі, а поруч з ним бігав та пронизливо завивав маленький песик. Не гаючи часу, рятувальник викликав екстрену медичну допомогу та колег пожежно-рятувальної частини з міста Сваляви. А далі кинувся надавати першу долікарську допомогу чоловіку та зумів провести його до тями. Дочекавшись рятувальників, Антон разом з колегами на ножах доправили постраждалого до найближчого автошляху. Там на нього вже чекали лікарі екстреної медичної допомоги, які шпиталізували постраждалого до Свалявської центральної районної лікарні. Наразі стан чоловіка стабільний. Восьмирічна закарпатка врятувала меншого братика від пожежі. Подія трапилась в селі Синевир Міжгірського району. Як повідомили рятувальники, близько 8-ї вечора, переглядаючи разом з братиком по телевізору мультфільми, восьмирічна Іванка почула в хаті їдкий запах диму, який миттєво розповсюджувався будинком. Дівчинка зрозуміла, що горить їхня хата, коли побачила в сусідній кімнаті вогонь, який відрізав шлях евакуації через двері. З кожною хвилиною в оселі ставало все важче дихати. Дитина не розгубилася, вирішила діяти негайно. Відчинила вікно, зняла москітну сітку і, підхопивши братика на руки, вибралася назовні. На жаль, через запізніле повідомлення, на момент прибуття місцевих вогнеборців пожежа охопила весь дах трикімнатного житлового будинку. З моменту виклику надзвичайникам знадобилось близько 2 годин для повної ліквідації пожежі. Даніела була активною і комунікабельною дівчинкою, мріяла стати фотографом, але страшна аварія перевернула її життя з ніг на голову. Тепер дівчинці потрібен курс реабілітації, але сума для родини непідйомна. Тому рідні просять усіх небайдужих допомогти врятувати донечку. Даніелі 16. Рік тому вона потрапила в аварію. Звичайна зустріч з друзями не віщувала біди. Діти розважалися, каталися на квадроциклах. Проте не справилися з керуванням і машина перевернулася. Їх було 3. 2 юнаків вціліли, а от Дану біда не оминула. Дівчинка отримала черепно-мозкову травму і крововилив у мозок. Як наслідок, 2 місяці коми і без шансів на життя від лікарів. Стан її був вкрай важким. Даніелла була підключена до апарату штучного дихання і важила близько 20 кілограм. 2 місяці в нас було кома. Півроку дитина не їла, не говорила. Стан був не такий важкий, що вона важила 20 кілограм. Це було дуже страшно дивитися батькам, всім нам, які знали таку життєрадісну і така трагедія, що все стало дуже важко.
Завдяки зусиллям лікарів сталося диво. Дівчинка все ж вийшла з коми. Не гаючи часу, почали проходити перший курс реабілітації в Кременчузі. У травні місяці в нас був перший курс реабілітації, ми були 40 днів. Дуже в нас хороші результати. Вона в нас не сиділа, не ходила. Потрошку її поклали на ножки, вона почала ходити, ну більш-менш ходити з паличкою. З вересня Даніела знаходиться на денній формі реабілітації в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями, що у Мукачеві. Тут дівчинка відвідує ряд соціально-психологічних занять, ходить на масаж. Однак тут немає дуже необхідного для дівчинки фахівця – реабілітолога. Дуже комунікабельна, щира, відкрита дівчина. Вона легко знаходить спільну мову зі своїми і з друзями. У нас не вистачає того, що якраз зараз у нас звільнилася наш реабілітолог, інструктор по ЛФК. І ми не маємо того інструктора, який би займався з дітьми по фізичній реабілітації. Тому Дані необхідний ще один курс реабілітації у реабілітаційному центрі в Кременчузі. Однак сума лікування для сім'ї непідйомна. Це близько 170 тисяч гривень. Ще один курс реабілітації приблизно нам потрібно ще 40 днів пройти. Ну, на жаль, там один день перебування в цьому центрі виходить на 4 100 гривень. Потрібно нам хоча б мало 40 днів побути в тому центрі, щоб дитина... У нас дітина 11 клас, ми дуже надіємося, що вона з 11 класниками буде випускний. Будь ласка, я прошу всіх небайдужих людей звернути увагу на нашу біду і допомогти, хто чим може, скільки може. Я дуже надіюся, що наша Даночка на випускному буде, і другі дітки. Щодо прогнозів лікарів, то вони позитивні. Головне зараз – не гаяти часу, чим швидше розпочати другий курс реабілітації, яка допоможе Даніелі здійснити її мрію – прийти на свій шкільний випускний. В Ужгороді пройшов відкритий кубок області з плавання серед юнаків та дівчат. Участь у змаганнях взяли 150 учасників. За що цей вид спорту так люблять школярі та якими здобутками можуть похизувати закарпатські плавці – дивіться у сюжеті. Попри ще досить юний вік, ці хлопці та дівчата плавають як справжні професіонали. Школярі кажуть, цей вид спорту допомагає не тільки зміцнити здоров'я, а й приносить море задоволення. Плаванням я займаюся вже 5 років, це мої вже не перші змагання. Кожного разу я відчуваю таке маленьке переживання, але вже коли я пірнаю воду, то відчуваю облегшення. І коли я вже доплила і доторкнулася до бортика, вже така думаю, слава Богу, я це зробила. Вже все позаду. На майбутньому я і далі хочу продовжувати займатися плаванням. Мені це подобається. Плавання просто дуже класний вид спорту. Мене тебе звиває все. Я хочу стати тренером для дітей з плавання. Плавання мені подобається тим, що мені, ну, з моєї точки зору, цей вид спорту розвиває дихання і вміння вірити в себе. Я по своєму досвіду навчився багато за цей час, що я плавав. Я навчився плавати під водою, навчився швидко плавати, зайняв багато, був багаторазовим призером і навіть чемпіоном. У відкритому кубку області з плавання серед юнаків та дівчат взяли участь майже 150 учасників. Перед чемпіонатом України обов'язково проводиться чемпіонат області, формується збірна команда області, відповідно ця збірна вже буде приймати участь безпосередньо в чемпіонаті України. В залежності від результатів чемпіонату України, тобто якщо ми виступимо достойно, відповідно буде формуватися, скажімо, наші діти мають шанс попасти і в збірну України. Найбільш активно плаванням займаються школярі Ужгорода та району. Одна з проблем, яка існує в області – недостатня кількість відповідних баз для тренування. Та попри це Закарпаттю є ким пишатися. Ну, цьогоріч ми можемо похизуватися виконанням майстра спорту, тому що специфіка цього виду спорту не передбачає, як і в одноборствах, так перемога. Звичайно, тут спортсмен долає стихію, в даному випадку водну, і час. В цьому році спортсмен Пилип здобув спортивне звання майстра спорту, що є своєрідною перемогою і додатковою родзинкою, яка заброшена в закарпатську корзину спорту. Переможці нинішніх змагань мають усі шанси потрапити до збірної і вже представляти наш край на всеукраїнських змаганнях.
Ужгородському національному університету виповнилося 74 роки. Святкуванню річниці найбільшого в Закарпатті вишу присвятили засідання вченої ради. У програмі урочистостей – вітальні слова від почесних гостей, нагородження найкращих співробітників та викладачів, концертні номери чоловічої хорової капели «Боян» і Закарпатського народного хору. Про досягнення, здобутки та рейтинги вишу розповів ректор Володимир Смоланка, також поділився амбітними планами на майбутнє. Ужгородському національному університету 74. Найбільший вищий навчальний заклад Закарпаття заснували 21 жовтня 1945 року. Зараз це 2800 співробітників, з них 1700 викладачів та 15 тисяч студентів. Друга домівка, там, де я отримую свої знання, здобуваю вищу освіту і сподіваюся, в майбутньому буду хорошим спеціалістом в своїй галузі. Сподіваюся, далі буде процвітати і згодом буде не лише в топ-10 університетів, а в топ-3, буде першим в Україні і буде все класно. Щоб все було так, як є, і тільки улучшалося. Все на благо студентів, на благо працюючих там людей. Тобто, замечательне місце, замечательно прийняли, а всіх думають. Дуже багато людей, це дійсно такий центр Закарпаття, в якому можуть вчитися люди. Це з мого життя, тому що я і поступала тут в вуз, я і закінчила його, і зараз працюю, він для мене такий рідний. Щоб вуз процвітав, побільше міжнародних співпраць, і всього найкращого. Потужні наукові школи, співпраця з багатьма провідними університетами світу, одна з найбільших бібліотек в країні. Чимало досягнень має заклад за 74 роки. Що потрапили в дуже важливий рейтинг, US-рейтинг європейський, який включає тільки найкращі університети. Ми попали в регіональний рейтинг «Східна Європа і Азія». Ми серед 350 найкращих університетів. Маємо 211-ту зразу позицію. Хочу сказати, що для цього рейтингу потрібно було надавати інформацію впродовж 3 років. Таким чином, в цьому рейтингу є 20 українських університетів, ми серед них 11. За сприяння реалізації спільних проєктів, розвиток співробітництва та розбудову українсько-чеських відносин у сфері освіти і науки, професору Карлового університету Владіміру Матоліну вручили відзнаку «Почесний доктор УЖНУ». А також вітальні слова почесних гостей, нагородження найкращих співробітників і викладачів вишу та оплески. Це було останнє повідомлення випуску і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Відновлення мостів, побудують переправи. На годину назад з новим часом. Такими новинами запам'ятався цей день журналістам нашого телеканалу. Дякую за увагу та за довіру. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось на цьому ж каналі.